Всі, хто у цю мить разом із нами, в ефірі «Вісті ТТБ» і розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. Відтепер у громадському транспорті Тернополя можна розраховуватись за проїзд банківською карткою і навіть з допомогою мобільного телефону. Вчилися стріляти, метати гранати та освоювали військову медичну підготовку. На навчальному центрі Тернопільської окремої артилерійської бригади провели навчальний збір. У Бережанах проходять зйомки історичної кінострічки «Червоний без лінії фронту». У найближчі дні на Тернопільщині очікується істотне зниження температури повітря. У громадському транспорті почала діяти безконтактна система оплати за проїзд. Тернопіль – перше місто в Україні, де такою послугою можна скористатися у комунальному і приватному громадському транспорті. Детальніше про те, як це працюватиме, розповість моя колега Марта Журавель. Відтепер у громадському транспорті Тернополя можна розраховуватися за проїзд NFC-пристроями, тобто безконтактною банківською карткою і навіть з допомогою мобільного телефону, встановивши спеціальний додаток. Тернополянка Наталія Хамуляк розповідає, що вже давно мріє про можливість розраховуватися карткою у громадському транспорті. Не тільки карта тернополянина має давати нам можливість безготівкового розрахунку, а люди мають можливість розраховуватись і банківськими картками, і також додатку у телефоні. Тому, в принципі, добре, що це є. Єдине, я не задоволена ще тим, що ставлять різницю тернополяни і нетернополяни. Бо я вважаю, люди, які їдуть в наше місто, не мають переплачувати за проїзд. Електронні платежі – це зручно, безпечно і швидко, кажуть розробники системи. Це також допоможе зменшити кількість шахрайства у громадському транспорті. При оплаті проїзду банківською карткою тариф прирівнюватиметься до готівкового, тобто 4 гривні у тролейбусах та 5 гривень у маршрутних таксі. Транспорт, на нашу думку, це дуже популярне місце, дуже зручне місце для того, щоб показувати, популяризувати безконтактні розрахунки взагалі серед людей. Бо картки, я думаю, що у всіх вас є картки в кишенях і не одна. Так? Тобто це дуже вже така популярна тема, відходити від готівки на користь карток. Наразі усі валідатори та термінали вже запрограмували на розпізнавання безконтактних карток різних банків та різних платіжних систем. На створення програмного забезпечення із міського бюджету грошей не витратили. Компанія-розробник зробила її безкоштовно, як інвестицію у популяризацію безготівкових грошей. Ми вбачаємо в цьому можливість формування звички і довіри до безготівкових платежів з боку населення. Ми вважаємо, що це дуже корисно і для міської влади та перевізників, тому що допомагає, як казав пан мер, більш прозоро відстежувати, більш детально відстежувати пасажиропотоки. Міський голова Тернополя Сергій Натал зазначив, що впровадження безконтактної системи оплати проїзду – важливий етап у розвитку транспортної системи міста. Також додав, що це ще один крок до європейської системи перевезень пасажирів. Було чимало на початку реалізації цього проекту і помилок, і труднощів. Було відвертий супротив, особливо з сторони перевізників і водіїв, які ніяк не хочуть позбуватися готівки. Але це є процеси незворотні, таку форму оплати використовує весь цивілізований світ, Європа, і ми, власне, до цього прагнемо. Наступним етапом транспортної реформи у Тернополі, за словами міського голови, буде закупівля автобусів та створення єдиної комунальної транспортної мережі. Марта Журавель, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Запровадження електронної системи розрахунку в громадському транспорті передбачає зміни не лише для пасажирів, а й для водіїв та перевізників. Про права та обов'язки говорили на засіданні колегії Головного управління Державної фіскальної служби в Тернопільській області. Деталі у сюжеті. Після впровадження електронного квитка з'явилось ряд нововведень для перевізників. Так відтепер повинна вестись книга обліку, а квиток, який видають пасажирам, має містити вихідну інформацію, каже заступник начальника управління податків і зборів з юридичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби в Тернопільській області. При перевезенні пасажирів перевізник зобов'язаний видавати цей квиток
який надрукований на пристрої з відповідними реквізитами, номінальною вартістю, серією, номером. Безпосередньо для вас це робочий день починається з запису початкового квитка, який видається на початок зміни. При завершенні зміни записуйте кінцевий номер квитка і відповідно готівка, яка прийшла протягом робочого дня. Водії маршрутних автобусів виконують нелегку роботу, тому їм обов'язково слід підняти зарплату, вважає заступник міського голови Тернополя Володимир Дідич. Водій, який перевозить пасажирів, несе відповідальність, кримінальну відповідальність за їхнє життя. Раптом що? Він має отримувати заробітну плату, навіть не мінімальну і не подвійну, а напевно більшу. Коментувати нові правила перевезення пасажирів перевізники відмовлялися, хоч і самі ініціювали зустріч. Бухгалтер товариства «Мегасервіс» Галина Агнатишина говорить, що перевізники потребували роз'яснень. Ми позитивно ставимося до даних нововведень і задоволені зустрічю, бо це нас питання було дуже актуальне і болюче. І тому ми ініціювали цю зустріч. Ми тепер вже знаємо чітко від органів Державної фіскальної служби, як ми маємо це робити. Наталія Назар, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Як заохотити талановитих людей залишатися у Тернополі та привабити у місто великі IT-компанії? Над вирішенням цих питань працюють члени тернопільського IT-кластера. Організація сформувалась півроку тому. До неї увійшли 13 IT-компаній. Наразі спілка працює над розвитком сфери інформаційних технологій у Тернополі. Щоб знайти спільне вирішення проблеми, вони зустрілись із представниками міської ради і молодіжною спільнотою. Планують співпрацювати з вищими навчальними закладами, щоб забезпечити якісну підготовку кадрів, а також започаткувати проведення хакатонів. Це, мабуть, інформативна зустріч про те, щоб вони почули, що ми є в місті, що ми робимо в місті, тому що, на жаль, те, що я чую навколо, кажуть, таке викривлення інформації про те, які спеціальності існують. Ми зараз над цим працюємо, будемо проводити серію заходів по ознайомленню людей з IT-спеціальностями, своїми професіями, їх особливостями, для того, щоб люди розуміли, що це не якісь, можливо, боги чи якісь нереальні люди, що це насправді звичайні люди з звичайними вміннями, просто вони перебувають в певному середовищі, навчаються, себе навчають, самосвітою займаються, і тому працюють в цій сфері. Тут можна працювати звичайним людям. Я думаю, що все-таки більшість тернополян, зокрема ті, які тут живуть, які походять з Тернополя, схиляються до думки, що в принципі Тернополь є цілком комфортне місто. Те, що ми маємо певні проблеми, і вони власне пов'язані з недостатчою інформації, чи недостатнім інформуванням, чи недостатніми джерелами, чи якісь такі проблеми. Тобто подія відбулася, інформація в ЗМІ пішла, до читача не дійшла, бо середньостатистичний читач газети – це вік у моїх батьків. Середньостатистичний рушій Тернополя – це молода людина після університету, якщо вона лишилася жити в Тернополі. Бо я думаю, що метою якихось всіх ресурсів, всіх компаній, які є в Тернополі, це є зробити Тернопіль справді кльовим містом для того, аби молодь хотіла тут жити. Ми маємо чудову набережну, ми маємо чудовий такий фізичний ресурс, який нам просто впав з неба фактично. І те, що відбувається зараз, це дуже кльово. Але поки не буде там досить робочих місць, поки не буде досить соціального такого забезпечення для молоді, вона, можливо, не захоче тут лишатись. Можливо, IT-компанії – це все-таки якраз той напрямок, який справді може допомогти в цій сфері. На навчальному центрі Тернопільської окремої артилерійської бригади в рамках єдиного стрілецького дня обласний військкомат провів збір загонів територіальної оборони 6 районів. Військовозобов'язані виконували завдання в умовах, наближених до бойових. На полігоні побувала і наша знімальна група. Вишкіл пройшли 150 бійців загонів тероборони Старобовлянського, Шумського, Чортківського, Борщівського, Гусятинського та Заліщицького районів. Вони вчилися стріляти, метати гранати, розбирати та збирати автомати, освоювали військово-медичну підготовку. За словами військового комісара Тернопільського обласного військкомату полковника Леоніда Нечепорука, такі заходи проводять щомісяця. Тут залучені інструктора, які мають досвід участі в антитерористичній операції і якраз навчають тому, що там необхідно. Особливо, що стосується виявлення і знешкодження саморобних вибухових пристроїв з інженерної підготовки, що стосується надання допомоги, самодопомоги і взаємодопомоги з тактичної медицини під час, у випадку поранень чи травмування.
Молодший сержант військової розвідки, учасник АТО, інструктор Володимир Грицина переконаний, навіть за короткий час можна навчити бійців надавати першу медичну допомогу. Наприклад, зупинити кровотечу, провести реанімацію чи евакуювати з поля бою. Окрім теоретичних можливостей, також використовують і практичні засоби. Тобто, як тільки що відбувалося, вони реагували на ту ж саму гранату, яка могла попасти в їхнє поле. Серед бійців загонів територіальної оборони – люди різного віку і різних професій. Сергію Данилюку 44. Він – вчитель фізкультури Шумського району. На таких навчаннях вперше, але в будь-який момент готовий стати на захист адмінмеж свого району та стратегічних об'єктів, які розташовані на його території. Зараз такий нелегкий час для України, розумієте, і хотілося б, ну, ті всі навики, які я в армії здобув, ще раз пройти їх. От мені дуже цікаво було, от все оте і постріляти з автомата. На полігоні розгорнули декілька тренувальних локацій. На одних чутно постріли з автоматів, вибухи гранат. На інших бійці вчаться надавати термінову медичну допомогу пораненим. Військовий комісар Шумського районного військкомату капітан Володимир Чабан переконаний, загони територіальної оборони – це потужний резерв української армії, які мають у разі необхідності підтримувати безпеку та правопорядок у своєму районі. Я рахую, що це архіважлива задача – сформувати підрозділи, сформувати колектив однодумців, які в військовий час, коли буде оголошений військовий час, стануть на захист не тільки своєї сім'ї, а стануть на захист всієї Тернопільської області. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. У Бережанах проходять зйомки епізодів історичної кінострічки «Червоний без лінії фронту». У зв'язку з цим у деяких частинах міста за постановою міської ради обмежили рух пішоходів та будь-яких видів транспортних засобів. Як проходять зйомки, телефоном розповідає член оргкомітету зйомок фільму «Червоний» Алла Соколовська. На площу Ринок, яка одна з єдиних збережених на Західній Україні, найкраще підійшла режисерам в місті Бережани, повністю було проведено невеличку реконструкцію та повернення у минуле. Ми зняли всі нові вивіски магазинів і старими вивісками замінили їх на епоху, яка була до цього. Також привезли багато возей, коней, часників, кур, різного краму, глечиків, свистулюк, хусти. Робоча команда не розходиться вже впродовж тижня, працюють до ночі. Найважчим було для нас в центрі міста залити невеличкий знімальний каток, на якому будуть кататися справжнісінькі діти. І для техніки безпеки нам необхідно було працювати навіть вночі, кожні півгодини поливаючи цей каток і вирівнюючи поверхню. До самої команди знімальної групи входять понад 70 людей. Понад 190 знялися для кастингів у фільмах, а ще близько 100 чоловік містян залучені до організаційного процесу. Тому місто поки що живе саме кіно. Завдяки цій книзі вдалося помирити дві сім'ї, які ворогували більш ніж 70 років. Людмила Строцень видала унікальну історію про життя упівця Івана Дубчака і розкрила таємницю загадкової смерті бійця на псевдогрек. Житель села Саранчуки, боєць УПА Іван Дубчак загинув у 1948 році. Більшовицька влада поширила чутку, що його вбив побратим Микола Лутоцький, боєць на псевдо «Іскра». Через це дві місцеві сім'ї ворогували більше 70 років. Проте під час праці над книгою Людмилі Строцень вдалося віднайти архівні документи, які викрили приховані факти. 18 жовтня 1948 року грек, тобто Іван Дубчак, разом з своїм товаришем Мироном Лутоцьким на псевдо «Іскра» були оточені НКВДистами. І Іван Дубчак був смертельно поранений. І Лотоцький, там, звичайно, це є документ, він не може писати, що Дубчак попросив Лотоцького себе дострелити. Вони пишуть так. І Лотоцький дострелив Дубчака із свого пістоля, і з того ж пістоля застрелився сам. Коли я вже приїхала на презентацію книжки, то прийшла родина і Дубчака, і Карася. І Петровський, от голова, сказав, люди, все, переставайте ворогувати. Ви бачите, є документ, який свідчить, що це неправда, що це жертва гібридної війни. У книзі Людмили Строцень багато маловідомих фактів про бої УПА на Бережанщині. Також завдяки цьому виданню вдалося знайти дочку Івана Дубчака, про існування якої ніхто не здогадувався, каже житель села Саранчуки Володимир Петровський. За роки незалежності України було дуже мало відомо про цю людину, було відомо, що він пішов повстанці.
що він був ідеологом, що він проводив ідеологічні вишколи. Навіть не знали про те, що вишколи проводив, просто казали ті старші люди, він був ідеологом. А те, що він був письменником, що він був поетом, що він був піснерем, про це точно ніхто не знав, за виключенням тих кількох людей в селі Базниківка, яке є присілком Саранчуків, які зберегли його пісні і зберегли глибше пам'ять про нього. Ходять розповіді про те, що залишилася дочка його, яка визнає його батьком, ну, але про це просто поки що ще публічно я би не говорив. Дочка Людмили Строцень Катерина зазначає, вдячна матері за те, що розповіла читачам про боротьбу упівців за Україну і викрила більшовицьку брехню. Я пам'ятаю всіх жінок, майже всіх жінок, які давали мамі інформацію. Але найбільше ми ходили до пані Марії Ткачик. Вона найбільше пам'ятала всього. Я дуже добре пам'ятаю її хату. Ми приходили, такий, сиділи нас на бомбетель, ззаді підставляла подушки такі великі, білі вишиті, ставила нам компот, завжди намагалася пригостити, так сідала навпроти нас і так впівголоса говорила, так ніби вона передає нам щось дуже таке особливе, таке сакральне, таке таємне. Я вже тоді це розуміла і відчувала, мені було дуже цікаво. І справді, я не побоюсь цього слова, для представників цього покоління ця боротьба була справді сакральною. Назва книги «Ми минемося, а спомин буде про нас» є словами Івана Дубчака, які він говорив своїм учням, розповідає Людмила Строцень. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Уже вдруге на Кременеччині відбувається всеукраїнський зимовий чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги «Кременецькі медичні ралі-2018». Свою майстерність демонструють 32 команди, серед яких 18 з різних областей України та 6 міжнародних команд з Польщі, Литви та Ізраїлю. Під час змагань аналізуватимуть рівень підготовки працівників екстреної медичної допомоги. Також цьогоріч обіцяють абсолютно різні рейтинги та рівень складності завдань окремо для лікарських, фельдшерських і студентських бригад, а також іноземних команд. Тернопільщину представлятиме команда, яку сформували зі студентів Кременецького медичного училища імені Арсена Річинського. У найближчі дні на Тернопільщині очікується істотне зниження температури повітря. Про це повідомляє завідувач сектору організації робіт обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. 26 лютого вночі температура знизиться до 28 градусів морозу. Такі показники близькі до історичного мінімуму. Найхолодніше у цей період лютого було у 2012 році. Тоді термометри показували 33 градуси нижче нуля. У зв'язку із впливом потужного антициклону на Тернопільщині впродовж 24-28 лютого очікується суттєве зниження температурних показників. 24 лютого та 25 лютого невеликий сніг, на дорогах зберігатиметься ожеледиця, північно-східний вітер 7-12 метрів за секунду і зниження температури повітря. Нічні температури 24 лютого очікується у межах 10-15 градусів морозу, в день 5-10 градусів морозу. 25 лютого вночі температурні показники будуть знижуватися до 12-17, а місцями до 20 градусів морозу, день становитимуть 7-12 градусів нижче нуля. 26 лютого нічні температури будуть знижуватися до 15-20 градусів морозу, місцями до 23-28 градусів нижче нуля, день становитимуть 9-14 градусів морозу. 27-28 лютого нічні температури коливатимуться від 14-19 градусів морозу, день ідуть в межах від 7-12 градусів нижче нуля. Ось такі новини на сьогодні. Свіжий випуск «Вістей» дивіться вже завтра о 17:30. А я бажаю вам цікавого вечора і мирних вихідних. Побачимось.